Yes. Пожалуйста. Yeah.
три щиты варианты. Пали, пали!
Давай, давай! Помогай, Миша, помогай ему! Он не сильно понимает, как Боря так играет. Thank you.
Бегай вперед, малыш! Видно! Все, ничего, Тара! Давай!
Миша! Не пали, Миша! Двигай, будешь, да. Thank you.
Thank you.
Сиди! Thank you.
Yeah.
когда мы их пройдем. Пацаны, давай, все. Давай, надо, давай. Вадим, одразу по грі. Чому не вдалося вирішити питання переможця одразу, а лише за 34 секунди до кінця зустрічі? Я скажу так, це футбол, і всі ми любимо за це футбол, що рішається все на останніх секундах. Ти знаєш, чесно, ми спеціально дали ініціативу. Ми знали, що ми ребята з більшого футболу. Це одразу було видно, і фізично, і виглядали гораздо посильніше, посильніше нас. Тому ми вистроїли так, як ми реально вбороли, іскали свої шанси, які ми використовували в кінці, і були полумоменти, які ми втілися в момент. Як на ваш погляд, враховуючи те, як відбувалися події під час футбольного матчу, і певної, хоч і невеликої, але все ж таки переваги саме гостей, можливо, справедлива була нічия? Ви знаєте, так, да, скоріше всього, справедлива була якась нічия, тому що ну, обі команди показали. Ми показали хороший оборонительний футбол, вони показали хороший атакуючий футбол. Ну, нам
повезло больше, мы использовали свои шансы. Спасибо. Все, можно, да. Сейчас матч, мы постійно чули ваш голос з лави запасних. Що, на ваш погляд, вдалося реалізувати, а що ні? Що вас не влаштовує під час гри? Не влаштовує перегляд, не виправляється. Ну, багато ошибок в атаку, що привели пропущені м'ячем нашого. Ну, плюс у нас були проблеми з составом, да, в принципі, я вважаю, що ми ту гру програли саме. 34 секунди до кінця. Що відбулося? Після того, як ви навіть пропустили м'яч, здається, за 20 секунд до завершення, за 15 секунд ви мали можливість зрівняти рахунок. Да? Чого бракувало Олександру Шубричу, на ваш погляд? Як правильно було розпорядитися м'ячем, подивившись сам на сам біля воріт суперника? Потому и проиграли, я говорю, что у нас таких моментов за игру было масса. То есть если посмотреть статистику, сумму, не умаляя достоинств соперников, мы переиграли команду, результаты, то есть по моментам, то, что происходило на поле. То, что происходило на поле, вернее, мы таблицу не записывали. Я считаю, не умаляя заслуг соперника, мы эту игру проиграли сами. Заслуг собственных, кому ты зашел. То вы уважаете, что результат закономерный? Ну, команда выиграла, и как это, я считаю, что если взять то, что происходило на поле, то совсем по-другому. Конечно, результат закономерен, команда.